Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Музика, яка може об'єднати пісні у виконанні Андрія Яленка. Справді, хлопець, який прийшов вже до нашої студії, багато займається волонтерською діяльністю, і ці пісні його змушують замислитись. Ми сьогодні послухаємо, маємо таку можливість запросити вас до нашої студії і насолодитися сольним виконанням, сольною кар'єрою, про яку ви будете говорити сьогодні, так? І не лише, тобто це той гурт, який вже зараз став відомий, пісні дуже класні, і можна їх почути у обробці, а також є пісні, які от наповнені змістом, і саме про такі пісні будемо говорити сьогодні у нашій студії. Тож рада вас бачити, Андрію. Можете пригощатись чаєм. Дякую. Так, і будемо спілкуватися. Взагалі, з приводу тієї пісні, яку ви написали, яка була присвячена страшним подіям в Україні. Ось «Ні війні» називається ця пісня. Вона зворушлива, вона справді про те, чого не повинно було статися. Ви її написали ще до війни, так? Як так сталося? Ви передбачили події, так? Всім привіт. Насамперед, я почав писати її напередодні війни за декілька днів, коли в повітрі відчувалася якась напруга дуже така, і всі інформації звідусіль була, що російські війська на кордоні з Україною там збираються дуже. Я почав писати, і мені хотілося якось достучатися до росіян, до цих окупантів, до людського їхнього. І тому я почав писати цю пісню, але не завершив, не закінчив. Почалася війна, не до того було, як то кажуть. І вже другий куплет, в принципі, він був написаний вже, коли почалася. Угу. Почався цей жах. Андрій, ми можемо познайомитися з цією піснею, так? Чи другий, чи перший куплет, що виконаєте? Ми з радістю послухаємо. І справді така пісня, яка варта уваги, і треба її слухати, звичайно. Добре, зараз спробуємо. Якщо завтра війна і тисячні жертви, масштабна біда, спустошені землі, криваві моря, знедолені долі, забуті міста. Кому це потрібно? Чия це все гра? Хіба вам не видно? Це не твоя війна. Відкрити же очі. Ми мира всі хочем. Зупинись, не виконуй злочинний наказ. Дякую, Андрій. Справді, на надриві, але вона
така, от вона так написана, вона справді, вона зараз повинна достукатись до усіх. Але знаєте, от я знаю, що ця пісня отримала величезний відголос, величезний просто. І люди, які її слухали, і взагалі, де вам довелося з нею бути, вони всі сприймають її от так, як треба її сприймати, звісно ж, так. А скажіть, от, чи вдавалося вам поспілкуватися? Чи після того, як ви її написали, чи на концертах, чи якось іще, от якийсь був зворотній відгук? Від слухачів? Так, так, звичайно, від слухачів. Так, мені знайомі дуже багато писали, що ну, дуже зворушлива пісня. Ще коли вона була написана, ну, не в повному звуці, звучанні, а ще коли під гітару, ось так, я вдома записав її. І ну, мені там казали, давай роби повноцінну версію, дуже класна пісня, все таке інше. І мені так вдалося зробити, це такий, знаєте, можна сказати, збіг обставин, збіг долі. Я познайомився з музикантом, він з Києва, і ми якось так тісно співпрацювали. Я записав для його пісні там вокальну партію, а він зробив мені аранжування на цю пісню. Дуже так, вийшла да. така, такий симбіоз чудовий так, у цієї пісні. І от коли її слухаєш в повній версії, от вже з повним аранжуванням, вже з повною подачею, як вона повинна бути, то справді ну, це щось неймовірне. Так, і вона зараз, чи звучить вона десь на радіо, чи ви її десь віддавали вже на широкі майданчики, щоб люди мали можливість прослуховувати? Вона є на всіх інтернет-майданчиках. На радіо, до речі, сьогодні записав таке інтерв'ю. Вона скоро з'явиться на українському Дніпровському радіо. Ось. Угу, так, ну можливо, в Києві теж цю пісню варто можливо. Було би запропонувати людям із інших міст України. І, можливо, вийти з нею на міжнародний рівень також. Я веду з цього приводу перемовини. Є з Польщі там один проєкт, вони ну, там такі юридичні ще питання залишились. Можливо, в майбутньому все можливо. Так, звичайно. Ви пишете ось такі пісні, у вас більш рокове таке виконання, чи є різножанрові? Ну, мені дуже подобається рок-музика. Але я не сказав, що такий рок прям дуже тяжкий, він такий легкий зазвичай. Uh-huh. До війни в мене були пісні більш такі веселі. Так? А що ось. Ви співали до війни? Ну, також свої пісні, але веселі. Можу заспівати. Ось. Так, ми з задоволенням послухаємо. Ну що ж, тут у вас є різне, і ми зараз маємо таку можливість бачити вас у студії, і ви виконуєте, тому слухаємо. Дякую. Це, до речі, пісня, яка виходить наступного тижня. Прем'єра буде в повному звуці. Вона така жартівлива, називається «Бабло». Кращі на світі речі не можна купити за гроші. Тому я скажу, до речі, що я вже нічого не хочу. Та є таке яскраве, якщо ти до нього пригожий. Погані тоді твої справи, якщо ти будеш голодний. Мені все одно, краще дай мені бабло. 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 Знав, що від мене чекала, ніколи не був би з другою, а ти така мила сказала. Мені все одно, краще дай мені бабло, мені все одно, краще дай мені бабло, мені все одно, краще дай мені бабло, мені все одно, краще дай мені бабло. Бабло, бабло, бабло.
така ось пісня. Ну так, знаєте, як одвічне питання. Це ж таке завжди. Гроші, стосунки, які псуються, тому що заважають гроші, ну і так далі. Справді, такі соціальні питання піднімаєте, ну, да, можна так сказати. Якщо це, я думаю, теж почують люди і отримують відголос, і відгук обов'язково. Сподіваюсь. Це 100%, так, тому що тема така дуже актуальна. І дуже влучно ви потрапляєте в те, що потрібно. Ну і з приводу того, як пишеться зараз, складно чи не дуже? Як ви переживаєте усі ці події? От у вас такі пісні, через які видно, що ви переходили через біль, і складно писалося, і ви все це показуєте. І це класно, це дуже добре, тому що всі чують і всі це відчувають, але повинні бути такі люди, які це можуть подати і можуть показати, що насправді відбувається. Дякую. Ну, пишеться зараз коли як, якщо чесно. Ну, до речі, пісня «Ні війні». Я в перші дні війни я намагався сісти написати, і тут тільки сажусь писати, і тут лунає сирена. І у мене така, що робити? Я, ну, не знав, в перші дні війни це дуже, ну, незвично. Бігти кудись чи не бігти. Таке. І я відкладав на потім, а потім думаю, вже все, сирена, не сирена, сяду, напишу, бо, ну, воно хочеться, воно звідсіль йде, mm-hmm. і хочеться його ось кудись вилити. Ось, ну, зараз, в принципі, сирена також лякає, але вже звикли всі люди, в принципі, особливо в Дніпрі, в принципі, і тому якось можна ще писати, ну, угу. Головне, ти знаєш, про що писати. Якщо до війни ти задавався питанням, а буде ця пісня актуальна чи ні, то зараз відношення помінялося. Актуально, не актуально, хочеться розказати цю історію, і поки є можливість, поки є... Ну, з'явились люди, які можуть слухати. От вам здається так? От зараз, так. Справді, ми іншими стали. Ми можемо чути те, до чого раніше можна було не достукатись зовсім. Тобто ось так змінилась свідомість в українців, у багатьох також. І волонтерська діяльність, ви ж також займаєтесь нею постійно. І я знаю, що гроші перераховуєте і з концертів, і взагалі з того всього, що вам вдається зібрати і як скласти. Ось це як дається вам. Тут справді потрібно зараз щось робити, мабуть, щоб допомагати. І те робити, що вам вдається найкраще. Однозначно, так. Не сидіти на місці, не думати, що воно якось вирішиться само по собі. Ні, треба займатися тими справами, тим ділом, яке у вас виходить найкраще. А з приводу волонтерської діяльності, до речі, сьогодні буде концерт о 17 та о 19 годині, благодійний, на Філософській 23. Це бувший кінотеатр «Красногвардієць», здається. Так, ось. Зараз це вже будинок мистецтва. Так. І містяни знають, і я думаю, що прийдуть. Вже це місце полюбили, вже ходять туди на виставки, на аукціони. Так, так, знають, так. Що там відбувається. От зараз концерт буде, тому да. Запрошуємо, звичайно, приходьте. Людям треба приходити. Так. І що будете виконувати там? Я буду там виконувати кавер-версії на відомі українські пісні. Ну, там, окрім мене, ще будуть виступати музиканти, поети, творчі люди. Тому має бути дуже цікавим. Приходьте. Mm-hmm, так. Андрій, ну ще ж одну пісню. Можливо, вже наостанок. І хотілося, щоб ви от те, що вам хочеться, те, що на душі у вас, заспівали. Та, в принципі, був такий, нещодавно, як, місяць тому, здається, свято, День подяки волонтерів, і я написав пісню «Подяка волонтерів». Втомлені та не підкорені, добрим ділом змотивовані, на позитиві посміхаючи сім, готові працювати 24/7. Об'єднались всі як один, любі завдання під силу їм,
їм дякую я навіть Віталій Кім. Про це розкажуть на відкритому, ти не один. Дякуємо вам за допомогу, разом прямуєм до перемоги. З великим серцем найкращі люди допомагають нашим всюди. Ми дякуємо вам за допомогу, разом прямуєм до перемоги. З великим серцем найкращі люди допомагають нашим всюди. Ми дякуємо вам. Клас, дуже класна, класна пісня. Ну і так ви вклали в ту хвилину все, що потрібно було сказати. Подякувати для ось волонтерів, взагалі тих людей, які багато чого роблять і які об'єдналися. Тут що найголовніше, так? Отакі от червоні слова, які є в цій пісні. А скажіть ще ось наостанок, Андрію, наскільки ви хотіли би, щоб зараз люди чули, слухали, були відкритими, щирими і відвертими? Ну це всі хочуть, так? А от від вас як? Як ви можете з ними спілкуватися і що в спілкуванні спливає для вас найголовніше? З людьми? В принципі, ну, що спливає? Та навіть не знаю. Якісь більш відкриті сталі, більш емоційні. Ми ось, як коли почалися ці жахливі події, ми на свій ризик виходили грати просто на вулиці. І просто на вулиці до тебе підходить дідусь старий і каже: «Дякуємо вам, хлопці, за те, що ви граєте, за те, що ви якось розряджаєте обстановку, і це зараз необхідно людям, це дуже необхідно». І так, ну, декілька раз підходили люди, просто вдячили тобі за те, що ти робиш. І це, ну, це мотивує далі робити ще більше. Ну, я думаю, це буде надихати вас завжди. Тим більше ви з такою щирою душею це робите. Дякую. Завжди відверті, завжди вкладаєтеся і на всі 100% показуєте усе, що ви зробили. Ви і ваш гурт, і ви разом, як одна така єдина команда, завжди ви от маєте оту силу, яку можна показати. Дуже я вам дуже дякую за дуже те, що ви прийшли сьогодні до нашої студії, знайшли час. Сьогодні бажаю успіхів, щоб все пройшло, концерти благодійні, щоб мали вони і віддачу, і насолоду з того, що ви робите. Справді, все повинно бути, і зараз все повинно працювати для того, щоб найскоріше прискорити нашу перемогу. Дякую дуже вам, пане Андрію, і, звичайно ж, будемо раді бачити вас ще в нашій студії, можливо, з хлопцями прийдете ще. Дуже так? Дякую. Будемо сподіватися. І зустрінемося за декілька хвилин.